Вітаю! Мене звати Андрій і з вами компанія SoundMag. Сьогодні в нас на огляді навушники від легендарної датської компанії Bang & Olufsen, а саме Bioplay EX. У 1927 року компанія Bang & Olufsen випустила свій перший радіоприймач. І виходить, що вже майже сотню років вони виготовляють класні та якісні аудіо- та відеодевайси, котрі радують своїх поціновувачів не лише в Європі, а й по всьому світу. До речі, я являюсь одним із тих самих поціновувачів бренду Bang & Olufsen і володію навушниками Bioplay EQ. Тому я зможу чесно порівняти новинку Bioplay EX із навушниками того самого бренду, котрі використовую в повсякденному житті. У обох моделей Bioplay EQ та EX кейси металеві, але у EX він більш приємний на дотик з покриттям Soft Touch. Одразу, що кидається в очі, це оновлена сенсорна панель керування, виготовлена із загартованого скла, яка відчувається більш чутливою в порівнянні з металевою в іншій моделі. Що стосується звуку, це топ за свої гроші. Він якісний та дорогий. Можна почути найдрібніші деталі улюбленої пісні, в якому б жанрі вона не була. Bioplay EX – одні з найкращих TVS-навушників, котрі доводилось мені слухати. Це перша модель бренду в паличковому дизайні. Завдяки цьому зменшився розмір самого навушника для кращого комфорту. У приміщенні звук гарнітури доволі таки якісний. Стосовно ще одного оновлення – це функція шумопоглинання вітру, яку я тестував днями, прогулюючись вздовж шумної дороги. Чесно кажучи, вона мене не сильно вразила, оскільки була мало помітною. Але я впевнений, що з наступними оновленнями цю функцію покращать. За шумопоглинання навушників відповідають по 3 мікрофони на кожному з них. І, звичайно, їх можна використовувати як гарнітуру, навіть коли один навушник в кейсі. Лише з маленькою особливістю. При використанні одного навушника регулювання гучності сенсорної панелі не працює. Якщо додаткових звуків немає, ваш співрозмовник і не зрозуміє, що ви підключились з навушників. Але все ж таки варто сказати, що це додаткова можливість для відповіді на дзвінок, а не професійна гарнітура. Тому на вулиці, при вітряній погоді, краще використовувати мікрофон телефону. Але якщо слухати джаз або класику, відчуття вуалі та нерозбірливості не буде. А також таке рішення дозволило встановити більший динамік, котрого не було раніше. Але це не завадило їм зберегти автономність на одному заряді. Також навушники краще захищені від потрапляння вологи по стандарту IP57, як і в моделі Bioplay E8 Sport. Тому можна використовувати одні навушники як для прослуховування музики, так і для спорту, не боячись, що їх закоротить. Але все ж таки не варто їх забувати в кишені штанів і прати у пральній машинці. Збільшений динамік дозволяє відчути весь діапазон музики на будь-якій гучності, а загальний рівень гучності став ще вищим. Але не без допомоги еквалайзеру у фірмовому застосунку. Так як на високій гучності Bang & Olufsen можуть занадто акцентувати на високих частотах. Я хоч і не любитель накрутити в еквалайзері, але для того, щоб навушники відіграли останній альбом Disturbed, доводилось трохи змінити налаштування. Можна скористатися готовими пресетами або налаштувати на свій смак. Також у додатку можна знайти ще декілька цікавих функцій, такі як інформація про заряд кожного навушника та адаптивне шумопоглинання. Будемо чесними, в такому ціновому сегменті у всіх навушників дуже висока якість звучання, але остаточний вибір – за вами. До речі, послухати та вибрати саме вашу пару можна в магазинах SoundMag в Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Пишіть у коментарях, які ТВС-навушники для вас найкращі. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Андрій та салон персонального аудіо SoundMag. До нових зустрічей! Прослухати наш власний тест мікрофону ви можете на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео.